Вітаю, я Олександр Дубінський. Це «Гроші» – програма, що захищає вас від корупції та нахабних чиновників. Дивіться, сьогодні буде гаряче. Вартові корупції. Тільки в програмі «Гроші» ви побачите, що нажили вірною працею охоронці Януковича. Ніколи, це не подарки. Парламентський перегар. Ексклюзив з Верховної Ради. Хто намагався споїти журналістку програми «Гроші»? Я вас прошу на роботі. Антидержавна література, як сепаратизм пускає коріння в Західній Україні. Ну, хто-то може і підкинув нам таку книжку. Золотий батон. Куди зник символ корупції з Межигір'я? Несподіване викриття програми «Гроші». Чи був взагалі той золотий батон? Звичайно, що був. Дитячі мільйони. Програма «Гроші» покаже, хто розкрадає бюджети на шкільних ремонтах. Було виділено 22 мільйони гривень на реконструкцію цієї школи. Портові війни. Чи справді Росія спробує постачати зброю сепаратистам через Іллічівськ? Нам зрозуміло, що сьогодні ця схема буде використовуватися. Чи немає у вас відчуття, що країна перетворюється на якесь збіговисько грабіжників? Чиновники обкрадають країну, олігархи крадуть один у одного, а бійці АТО витрушують гроші у мешканців окупованих територій. Кожен краде на своєму рівні, і щоб не опинитися у в'язниці, щедро ділиться награбованими з тим, хто сидить повище. Корупційний струмок веде на саму гору до кабінету президента. До речі, не знаю, як там у Порошенка, але за Януковича це були не тільки хабарі, але й подарунки, якими сюзерена одарювали, як в стародавні часи. Безумовно, найціннішим та найсимволічнішим подарунком для Віктора Федоровича був золотий батон. Але в країні грабіжників, схоже, його теж вкрали. Самый честный канал. Один плюс один самый лучший. Це була всенародна ейфорія. Ну як це одна людина може володіти таким майном і для чого це все? В один момент ми, платники податків, побачили, куди ж насправді витрачалися наші гроші. Я в восторгі. Як можуть прості люди жити так? Перші ж екскурсії по президентських угіддях ризикували перетворитися на побоїща. Руки від дороговизни навколо чесалися у всіх відвідувачів. Я на Майдані стояв, не мав можливості цього попасти. Дайте 5 хвилин. Один за одним тамтешні коменданти хапали мародерів. Шуба, дивіться. І здавалося, настав спокій для межигірських скарбів. Аж раптом українців ошелешив народний депутат. Прес-папіє у вигляді золотого батону натуральної величини, ну, при обшуку, час обшуку не було виявлено. Так, символ корупції золотий батон зник. А разом з ним іще цінності на мільйони гривень, стверджує нардеп Дмитро Добродомов. Дуже багато цінності, як виявилося, зникло. Так, я отримав відповідь від Генеральної прокуратури. Так, тут іде мова про золоті монети, ювелірна італійська пташка. Тільки но новина про зникнення золотого батона почала набирати обертів. Правоохоронці тут же знаходять, начебто, ту саму золоту буханку, але в Харкові. Під час обшуку золотий батон із Харкова не справжній. Те, що ми бачимо, керамічна копілка. Хто ж пригрів золотий батон, а головне, чи разом із золотою буханкою не зникла решта скарбів епохи Януковича? Остановітесь! Їдемо до горизвісної Хонки. Невже її розікрали, як і будинок екс-генпрокурора Пшонки? Це бандерівський прапор. Мені зробили ще лева. Лев – символ Галицько-Волинського князівства. Це Петро, сьогоднішній хранитель Хонки. Ті самі халати, ті самі покривала. І так само, ну, кухонний комплекс. В різних місцях просто речі спакували, десь що змогли, сховали. В цій будові, з його слів, тільки він стежить за лігвом прецедента. У нього ключі від усіх приміщень. І саме йому доводиться щодня оберігати скарби, яких тут лишилося немало. Зверху лягаєш, всередині водичка. Водичка підігрівається, вибирає твоє положення тіла і точечно якусь релаксацію робить, чи масаж точечний. Екскурсією значно поряділими залами Хонки Петро зізнається, береже, що лишилося.
Хоча скільки усього багатств лишив, тікаючи Янукович, ніхто не збирається підраховувати і досі. Є у вас якийсь документ інвентаризації? Поки нема, почали там потихеньку робити вже. Ну, не встигається всюди. В основному в око впадають габаритні предмети. Але ж ми пам'ятаємо, у цій же шафі тішили око королевські бокали із срібла. Сьогодні ми в цій же лицарській залі. Стільці і стіл на місці, а от дорогезні бокали зникли. Вони сховані, смисл зараз туди йти. Виходить, що предмети, які могли б фігурувати у кримінальній справі проти Януковича, банально сховані, невідомо де. Якщо я один знаю, то один, а якщо вже знають двоє, то може знати ще 20 чоловік, правильно? Тож залишається тільки повірити Петру, що коштовні бокали дійсно під наглядом, а не вкрадені чи продані. Прямуємо до цінних книг Януковича, які в його кабінеті. Тут і Біблії з автографами. Примірник 38-й, власник Федорович. Частина з них так і пилиться в шафах після втечі. Здається, ну слава Богу, хоч тут опечатані дверцята і книги під наглядом. Але це лишень здається. Петро, якщо потрібно, відчиняє опечатані дверцята, бере книгу і спокійно демонструє її нам. Не так легко їх красти. Да. І хто їх буде красти? Ну кому вони надо? Наліпки на дверцятах радше для краси, скільки насправді тут книг ніхто не знає. Схоже, навіть міліції байдуже на книги, які вони колись самі хотіли взяти під облік. Коли востаннє прокуратура була? Перед Новим роком. Вразила після побігу Януковича і церква, яка знаходилася в цій же будові. Петро, заходячи, одразу звертає увагу на варварство. Вицарапали навіть літери з іконостасу. Навіть сюди залізли, бо часть речей тут янтар в золоті. Так само інкрустовано теж золотом, можуть бути осколки з брилянтів. Рік тому саме тут ми зафільмували Біблію і хрест оздобленими блакитними каміннями. Йо-моє, Біблія така. Невже і ці речі теж зникли? Ну, такий хрест великий. Який? О, тут була Біблія, пам'ятаєш? Ні, я не пам'ятаю. Схоже, урядовцям та правоохоронцям начхати на мільйони, які Петро ховає від мародерів у відомому лишень йому місці. Чому більш ніж за рік після втечі ніхто не описав скарби Межигір'я? Чи необліковані речі легше вкрасти? Правоохоронці нам так і не відповіли. Беруться за відповідь політичні оглядачі. Якщо немає інвентаризації, кради скільки завгодно. За рік Межигір'я перетворилося не на музей корупції, а на музей варварства. І просто взяв від Януковича гада. Адже підрахувати реальні крадіжки, схонки, знайти винних вже здається неможливим. Мародерів ми зловили. Слиш, ти дергаєш головою, щоб ти так дергав, ти п'я понімаєш. От вони з Житомирської області. Бердичів. Ось єдиний опис невеликої частини скарбів, який програмі гроші вдалося знайти. 514 експонатів. Їх під підпис той же Петро передав Національному художньому музею України. Там їх демонстрували під час виставки «Кодекс Межигір'я». Але сьогодні експонати не показують. Виставка просто закрилася, ну не може бути один і той самий проєкт тривати там вічно. Експонатів, які вдалося дійсно облікувати, 514 штук. Показати експонати нам не змогли, начебто з цінними предметами працює прокуратура. Це якась неймовірна кількість речей, дуже різноманітних за характером. Речі, які раніше стали надбанням музею, вже якось опинилися в Межигір'ї. Експонати блукають, але чи має юридичну силу таке мандрування – велике питання. У багатьох навіть виникає цілком логічне запитання про існування золотого батону. Чи був взагалі той золотий батон? Звичайно, що був. Олександр Аронець – один з перших, хто пробрався в будинок Януковича після його втечі. Він так званий продюсер золотого батону. Саме він виклав фото цінної буханки в мережу і зробив її популярною. Це не був злиток, заповнений золотом. Це був всередині пусто, та? Але зверху він, очевидно, що був позолочений, тому що знизу така пломба була 585-ї проби. Я для того і фотографував все, щоб воно залишилося. Антикварному ринку я не здивуюся, що саме там вони будуть по-чорному і продані. І не випускаю випадок, що вони навіть Януковичу за три дорога продані. Головне, щоб ми не стали свідками великої гри в наперстки з цінностями, що мають стати народними, або, як нам і обіцяли, бути розпроданими, а не викраденими. Про те, що крадіжки цінностей під носом у правоохоронців можливі, свідчить і дорогий автопарк Януковича.
В один момент машин в цьому автопарку не дорахувалися. Безцінен. Як ви розумієте, 35-й год, всього 7 моделей, ну що, ще в Україні. Здобули, то треба ж і витискати все до останнього. Коли кажуть, що Україна – це Європа, я завжди посміхаюся, бо якщо це так, чому ж ми тоді завжди поводимо себе, наче азіати? Тягнемо за собою родичів та друзів та будуємо бізнес за родинною моделлю. До речі, сім'я у владі була у Януковича, друзів дитинства тягнуть за собою по хлібних посадах і Порошенко, і Яценюк. Навіть охоронці впливових людей стають членами їх родин. А хіба можливо довіряти своє життя людині, яка від тебе не залежить ні життєво, ані матеріально? Наша наступна історія про те, як охоронці перетворюються на депутатів та найбагатших людей країни. Це тільки на перший погляд звичайна новобудова на околиці Києва. На останньому поверсі дворівнева квартира екс-головного охоронця Януковича В'ячеслава Заневського. По сусідству – апартаменти начальника управління державної охорони за Януковича Ігоря Калініна. Про цікавих сусідів ніхто би не дізнався, але пан Заневський подав до суду на мешканців будинку. После того, когда я получил судебный позов от Заневского Вячеслава Евгеньевича, то как бы Малёха погуглил, и я понял, что это бывший начальник службы охраны президента Януковича. Суть позова заключалась в том, что наши сборы ОСББ были неправомочные, и ОСББ здесь не должно существовать. Інтереси Заневського у суді представляє ось ця дівчина. Катя був сидіти в судівському стилі. Вона особисто нема. Нема? А як же ви? А як же ви? Ні, так. А як же ви позов? Я звертаюся в стилі. Представник Заневського звернувся до вас і Заневський вам виписав доручення, і ви типу, на цьому дорученні написали позов. Просто зараз перевіримо, чи вдома екс-начальник охорони Януковича. Об'єкт. Квартира під охороною. Кого немає? Заразом відвідуємо і покої Ігоря Калініна у сусідньому парадному. Ну це ще оперативно. А він буває взагалі ніякого? Ну як буває, коли буває, коли. Я його ще бачив зверху, вниз. Саме за цією адресою Калінін і його дружина зареєструвались як підприємці. Схоже, людям, які забезпечували охорону Януковича, ці квартири сьогодні не дуже потрібні. І він тут мешкає, його тут не було. Ні, він тут не живе. А от прості смертні і досі вимушені воювати за свої домівки. На вивізці було головне, чому сюди поніс гроші. Державне підприємство «Житлоінбуд» при управлінні Державної охорони України. Навіть не мог представити, що я 11 років, тобто буду чекати свою квартиру. З 2005 року ми боремося за те, що цей будинок построїли. А в 2012 році, тобто інвесторів чекав сюрприз. Чому-то нові квадратні метри нам оцінили в 22-30 тисяч. На той період це 3 тисячі доларів, 3,5 тисячі доларів за кожен метр. Мешканці переконують, забудовник має стосунок до управління державної охорони. Долгов Євгеній Борисович за гроші, які платила УДО, плюс привлекали інвестори, строїв квартири і частично повинно було передаватися силовикам. А частично должно было продаваться людям, чтобы как-то это предприятие на самоокупаемости существовало. Що ще встигли нажити ті, кому Янукович довіряв найбільше? Керманичі президентської охорони Заневський і Калінін. Люди тільки бачать, як я на машині літаю.
Київська область, село Нові Петрівці. Ось там, за пів кілометра, починається легендарне межигір'я Януковича. А ось тут, за цими ялинками, оселився начальник охорони Януковича В'ячеслав Заневський. Добрий день. А ви не подскажете, ми Заневського В'ячеслава ищемо. Ну, замечательно, на его нет. Во, его сюда нету, да? Но он живет здесь, правильно? Вообще, да. Вже ввечері Заневський запрошує нас у гості. Погода хорошая. Добрый вечер. Приятно из Киева пешком дойти. А что это вы пешком, кстати? Не, меня на самом деле товарищ подвез. Но когда он узнал, что вы здесь меня ждете, он склонил, я не буду светиться. Серйозний товариш? Екс-керманич охорони Януковича навіть погоджується провести екскурсію будинком. І подарки з тих пор, коли ще був возглавляв охрану Ольга Януковича. Я не любитель пить, поэтому всі вот эти подарки. Знаете, когда день рождения, что дарить мужику? Ну, либо дорогой напиток, либо часы. Однажды я просто подошел, говорю: Виктор Федорович, вы знаете, ну, а можно я вот как-то перееду за забор, потому что, ну, тут, я говорю, ни стакан выпить, ни разгуляться. Он говорит: да что, я тебя держу, что ли, ну, иди. Здесь жила семья, дом был в залоге, и плюс к этому выяснилось, что на него заведено уголовное дело. Я пришел к нему и говорю: ты знаешь, Русик, вот давай так, я тебе помогу. Ты, говорит, все равно ты продаешь дом. Сделай тогда просто приемлемую цену. Вот. Я помог ему закрыть уголовное дело, и был бы он действительно виноват, я бы не стал в это ввязываться. А так он, собственно, мы с ним договорились. Цікава історія у Заневського вийшла із тою самою квартирою. Подошел начальник управления госохраны, на тот момент был Игорь Александрович Калинин. Грислав, вот у нас есть застройщик, который делает дома для управления госохраны. Вот сейчас вот дом заканчивается. Не хочешь, как инвестор, поучаствовать в этом? Есть как бы нормальные скидки. Я говорю: ну, ты знаешь, если вот ты там будешь, если там СБПшники квартиры получат, мне тогда интересно. Он говорит: ну, давай, да, потому что вот есть очередь, соответственно, вот по этой очереди люди будут получать квартиры. Пан Заневський, виявляється, і сам нещодавно дізнався про те, що він судиться з сусідами. Дело в том, что когда я принял решение в квартире не жить, в силу того, что нет денег для того, чтобы сделать окончательный ремонт, я уведомил об этом, соответственно, застройщика. Евгений Борисович сказал, что, говорит, ну вы тогда напишите доверенность нашему юристу, чтобы он от вашего лица представлял вас на собрании жильцов. Да, пожалуйста, жалко, что ли. И все. На этом закончилось. Я забыл про это. Потом я прихожу, у меня здесь в воротах торчит письмо. Я открываю там суда. Голосеевский суд уведомляет, что мой иск отклонен. Я не понял, какой иск? Кому иск? Начинаю вчитываться. Оказывается, я подал в суд на какую-то инициативную группу жильцов дома, чтобы они не захватили власть в свои руки. Типа того, что, то, что они хотят создать свое общество, которое будет, да, управлять этим домом и вот, благополучно жить дальше. Мне, по большому счету, без разницы. Мы посмотрели, какое у вас еще есть имущество, в частности, вот та квартира, которая в Ялте, в Массандре, у вас там квартира и два паркоместа. Угу. Вы, насколько я понял, ее не покупали. Это единственное, что я не покупал за свои деньги. Вообще я крайне негативно отношусь ко всем вот подачкам такого типа. С другой стороны, человек это делал, ну, как мне показалось, искренне, то есть от чистого сердца. Хотя потом, как я понял, это был чисто такой конъюнктурный проброс. Типа вот начальник охраны там президента. Ну пусть у него будет квартира. Вот есть у нас информация, что у вас еще в Одессе переулок Аркадьевский квартира.
9/1 дом. Я, честно говоря, так и не знаю статус этой квартиры. Это строительная компания, которая делала квартиры и в Одессе, и в Киеве. Они пришли, говорят, вот мы готовы ряду сотрудников СВП, руководству, дать возможность жить в квартире в городе Киеве. Они подошли ко мне, говорят, вот сами одесситы. Говорят, вот Вячеслав Евгеньевич, а вы бы хотели вот в Киеве квартиру? Говорят, нет. Говорят, а в Одессе? Говорю, ну, в Одессе. В Одессе вопрос интересный. Они говорят, ну да-да, подпишите бумагу. Все, больше я их не видел. Я правильно понимаю, что вот эти вот Мерседесы, у вас С-классы, которые сейчас стоят в гараже, насколько я знаю, GL еще есть Мерседес, это не подарки, это то, что вы приобрели, это... и они никакого отношения не имеют. Никак, это не подарки. GL была куплена еще в начале 2010 года, когда не было необходимости, ездил, допустим, на одной из них я, когда была необходимость ставить ее там, в резервную колонну, там, в ложную колонну, еще как-то, то, соответственно, она использовалась по назначению. С С-классом получилась история следующая. Мне 7 ноября известили о том, что я ухожу 2012 года. Единственное, что по сути своей оставалось на тот момент сделать, чисто по плану. Тогда из фонда были куплены машины абсолютно всем должностным лицам службы безопасности президента. Я остался последним, у кого этой машины не было. В соответствии с должностью определялся класс машины. Я думаю, да чё? Ну, наверное, это вот последний подарок, который я сам себе могу сделать. Ми авже ж не можемо не спитати пана Заневського, скільки платив Янукович за охорону. Какая у вас была зарплата, когда вы находились на этой должности у Януковича? Вы знаете, не хотелось бы. Она была ни большой, ни маленькой. Ну, в гривнах получали или доллар? Нет, я получал в евро. Алкотестером по парламенту. Ексклюзив Верховної Ради. Хто з депутатів продовжує пити? Я вас прошу на роботі. Західний фронт. Чи справді сепаратизм пускає коріння в Західній Україні? Ну, хто-то може і підкинув нам таку книжку. Пограбувати дитину. Програма «Гроші» розбиралася в схемах захмарних крадіжок на шкільних ремонтах. Було виділено 22 мільйони гривень на реконструкцію цієї школи. Контейнери зі зброєю? Що поставляє російська фірма в порт Ілічівська? Кораблі і контейнера з дуже опасним оружием. Давайте нарешті будемо відвертими. Кожен з нас хоча б раз у житті мріяв стати багатою людиною. Але чи знаєте ви, як це важко, коли в тебе все є? Квартира, дача, машина, яхта з коханками та навіть безмежний рахунок у банку. Про що ще мріяти? Чого бажати? Я знаю щонайменше 450 осіб, які кожного дня задають собі таке питання, коли приходять на роботу до Верховної Ради. Парламент, який голосує закони за командою адміністрації президента або з ложі Кабміну, нудьгує. А що робить справжній чоловік, коли він нудьгує? Правильно, він п'є. Дякую вам дуже. Але і цієї останньої радості депутатів вирішили позбавити, ввели заборону на пияцтво у Раді. Але хіба справжньому чоловіку можна хоч щось заборонити? Програма «Гроші» шукала у Раді депутатів під шафе. Журналісти програми «Гроші» взялися за боротьбу із випивохами у парламентських стінах. Ну давай не треба, не підставляй, добре? Ну не готові ще. Почекай, дайте йому півгодини для настройки. Хто з народних обранців навіть під кінець робочого дня тверезий, мов скельце? А хто вже з самого ранку й лика не в'яже? Ми сьогодні проводимо тест депутатам на вживання алкоголю. Можете пройти тест? 100%. Ні? Ні. В стінах парламенту ранок починається не з кави, а з чарочки заспокійливого коньячку.
яку за старою традицією в буфеті подавали в філіжанках з-під кави. У свій час розбороняли, але тоді наливали чашки із-під кави, алкоголь і також його продавали. Так, підвищивши градус працездатності, депутати приступали до прийняття законів. Шановні колеги, шановні народні депутати! Ось депутат від опозиційного блоку Юрій Бойко прийняв чарку. Тепер приймає бюджет. І у нас час буде поділено на дві частини. До голосування цього бюджету і після голосування цього бюджету, якщо ви за нього проголосуєте. Парламентарі замість того, аби забрати слово у п'яного обранця, лише сміються та знімають на телефон. От весело. Тому що цей бюджет, порахуйте, будь ласка, цей час, що вони мене забрали. А ось колишній замміністра фінансів не може впоратися з цифрами у гостинних парламентських стінах. Номінальний ВВП в минулому році зріс на 8,2% і склав 1,4 трильйона гривень. Але що дозволено депутату, табу для замміністра. Пане Голово, ви маєте вигнати його звідси. А ось радикал прийняв грам 200 заспокійливого в Раді й прийшов на прямий ефір. Тверезий, вочевидь, він боїться телекамер. Мені байдуже, хто там чує, хто не чує. Я кажу за народ. Від народу, від тієї, там я тільки приїхав з фронту. Та кілька тижнів тому світ парламентарів повернувся з ніг на голову. З Верховної Ради вивезли весь алкоголь. Таку свиню народним обранцям підсунув їхній колега Вадим Рабинович. Бо саме він ініціював заборону продажу алкоголю в стінах парламенту. Як взагалі була така ідея прийшла? От коли собі депутати пили в Верховній Раді? Я просто бачив, які закони вони приймають. Питався аналізувати. Я вирішив, що потрібен психіатр і нарколог. Тому почали ми з нарколога. Вони, правда, почали дратися зараз, тому що, видно, трезвим тяжело. Ну, нічого. Сміливий депутат запевняє, тепер у нього в Раді більше ворогів, ніж друзів. Депутати на вас не обіжають? Обіжаються сильно. Хто обіжає? Я не буду говорити, але до мене група депутатів цілий підходить, обіжається, зато жони депутатів радуються. Вони, наконец, трезві. Особливо засмутився Михайло Добкін. Позавчора в Верховній Раді запретили продажу алкоголя. Як ви до цього відноситесь в буфеті? Я не дуже хорошо. Як будете цю проблему рішити? Найкращий антидепресант. Это спорт и секс. Вот надо всем заниматься спортом и любить своих. Ну, спорт и секс вроде как бы не всегда приемлемо. Вот то, что здесь происходит, это сплошной секс. Причем в одни ворота. Колишній спікер Литвин від таких ініціатив теж не в захваті. Ви скільки років були головою Верховної Ради, і весь цей час в Верховній Раді, в принципі, продавався алкоголь в буфеті. Зараз продаж алкоголю його заборонили. Як ви вважаєте, Рада після цього запрацює краще? Ні. Я думаю, будь-які заборони призводять до того, що шукають можливості, як ці заборони обійти. А ось Нестор Іванович тепер, замість того, аби пригубити чарку, вимушений гуляти Маріїнським парком. Нерви здають в Раді, іноді хочеться випити. Коли є напруга, я заходжу в інший спосіб повернутися в спокійний стан. Я можу пройтися парком, вийду на свіже повітря. Чи то може він просто в магазин, що напроти парку бігає? В дуже рідких випадках, коли вже не можна підняти келих. В буфеті Верховної Ради міцніше кефіру не знайдеш нічого. Та працівниці заявляють, депутати знаходять алкоголь поза буфетом. Ні, я не сказала. Сумують. У мене в руках знаходиться пристрій на визначення рівню алкоголю в крові людини. Працює він дуже просто. Потрібно натиснути ось цю кнопочку, зробити ось так. І через певний час він покаже, скільки людини в крові алкоголю. Хто з народних обранців не побоїться пройти цей тест? Зараз ми підемо і перевіримо. Першим під мій алкообстріл потрапляє депутат Усов. Молодий обранець, почувши про алкотестер, починає чим душ тікати. Дивіться, сьогодні у нас всі народні обранці проходять тест на вживання алкоголю. Пройдете наш тест за 3 секунди? Голосування, вибачте. Друга спроба більш вдала. Тест проходить кум Віталія Кличка Артур Палатний. 0-0-0-0. Володимир Парасюк теж не боїться перевірки на допінг. Я можу в алкотестер вам допомогти. Давайте. 0-0-0. Ні, ну тверезий я... Депутат. По моїй щоці вже котиться сльоза гордості за тверезий парламент. Схоже, вони виправляються. Аж раптом я помічаю дивний екземпляр. А ви журналіст чи ви
помічник народного депутата? Я любитель ромашок. Скажіть, хто ваш народний депутат? Чесно, я зараз передзвоню і вам скажу. Певно, наш клієнт. Тоді я вам пропоную пройти наш тест. Ні, звичайно, ні. Ні, ні, ви що? Ні, немає права. Ну, трохи так... вживали сьогодні? Ні, перший раз це чую, ні. Не вживали? Ні, перший раз це чую. Найепатажніший депутат Верховної Ради Дмитро Голубов, він же Дарт Вейдер, приємно нас дивує. Чисто, надіваєш? Так, сьогодні так. Та ще й підказує, де саме ловити тих, хто зранку пригубив. Сьогодні до мене підійшов один депутат і говорить, що все-таки в столовій наливають. Сьогодні, да, було у кого-то день рождения, і всі пили алкоголь. На ловця, як то кажуть, і звір біжить. А точніше, цілих два. Комбати-депутати поспішають до буфету, поки в залі йде голосування. Сьогодні проводимо тест депутата на вживання алкоголю. Можете пройти тест? 100%. Ні? Ні, не будемо проходити. Будь-який тест ми проходимо там, в Верховній Раді. Я не знаю, що це за проба. Але тест мені не потрібний. З ними і так все ясно. І хоча заборона вживання алкоголю в Раді проблему не вирішила. Свиня завжди багно найде. Та нас тішить хоча б те, що тепер з бюджету на закупівлю алкоголю не виділяються мільйони. А депутати хоч і квасять, то не за наш з вами рахунок. Це обличчя партії регіонів з їхнім урядом, який п'янючий ходить на засідання парламенту. Це ганьба повна. Людині стало погано, звичайне явище. В Україні вирує криза, а їм байдуже, долар вже по 30, а їм начхати. В найдорожчих ресторанах столиці щодня відкорковують шампанського на мільйони гривень. А гості вимагають, щоб до них ставилися, як до богів. Але ж обслуговування володарів життя в житті трошки відрізняється від того, про що вони мріють. Секрети елітних ресторанів у репортажі Антоніни Басенко, яка влаштувалася до одного з найдорожчих ресторанів столиці. Концентрація розкоші зашкалює. Я ще раз заб'ю тебе стекло. Особливо вразливим бюджетникам прохання відійти від екранів. Ми покажемо те, чого ви ще не бачили. І в страшну заметіль, і в глуху ніч. Заможні і впливові злітаються сюди, наче метелики на світло. Регіоналка Юлія Льовочкіна. Депутат Костянтин Усов. І навіть представник Київради Василь Гацько. Ні, це не Верховна Рада і навіть не Кабінет міністрів. Це місце, де вирішуються великі справи. Просто у самісінькому центрі столиці, між найголовніших урядових будівель, зручно розташувалося справжнє гніздо власного бомонду. Зовні нібито непримітна кафешка, насправді гарно замаскований елітний ресторан. Наминаючи делікатеси, тут вирішують справи найвпливовіші люди країни. Не вірите? Ось депутат Микола Катеринчук випливає з улюбленого ресторану компанії екс-міністра культури Миколи Колоняка. Після спільної трапези вони обмінюються щирими обіймами. І по конях. Серед гостей помічаємо і тимчасово відстороненого очільника Державної фіскальної служби Ігоря Білоуса. З власним охоронцем він застрибує у шикарну Ауді вартістю щонайменше 3 мільйони гривень. А цей панич із шикарним волоссям – начальник столичного управління охорони культурної спадщини Олександр Нікоряк, більш знаний як співак Фуртадо. Сльози все ніже, ближе і ближе. У розпал робочого дня він із якимись молодиками вочевидь обговорює, як краще боронити культурну спадщину столиці. Що ж так вабить у таємничий заклад усю елітну знать? Програма «Гроші» вирішила зазирнути за двері загадкового ресторану. Починаємо нахабний експеримент. Під виглядом безробітної я напрошуюся на співбесіду. Мовляв, ціле життя мріяла працювати у такому поважному закладі. Головна вимога – модельна зовнішність. Головний обов'язок – усміхатися на усі 32. Зустрічати гостей, слухати гостей, провожати їх в зал, видавати меню. Ось мій перший робочий день – 10 ранку. Як і всі працівники, заходжу через чорний вхід. На хосте стажировка. Мені показують нове робоче місце. Це моя напарниця, професійна хостес. Працює тут уже майже рік. У нас ось
сидів в гості Верховної Ради наші, як депутати, як міністри, крупні бізнесмени, які працюють в основному з понедельника по п'ятницю. Тобто, і в основному мені здесь проводять свої зустрічі, серйозні. Тобто, і у нас в основному життя з понедельника по п'ятницю. Мені проводять екскурсію. Скромний інтер'єр не підготує вас до цін у меню. Варто зазирнути і отримати серцевий напад. Каре новозеландського ягня зі смаженими лісовими грибами і гірчичним соусом за 629 гривень. Ікра чорна – 1200. Спагеті з морепродуктами, шпинатом і томатами – усього за 568. А на Сібас узагалі знижка. Порція рибини на запашних травах з овочами якихось 980 гривень. Купити шампанського можна в середньому за 3 тисячі гривень. Пляшка вина обійдеться у 6 мінімальних заробітних плат. Однак тутешніх клієнтів такі ціни не лякають. Ми зараз говорили і Сталлоне, коли до прем'єри фільму приїжджали. Да? Пічко зараз постійно кушав. Філіп Кіркоров приїжджав. У чому ж причина такої популярності? Космічні ціни гарантують, що тут вас не потурбують зеваки, а близькість до владних кабінетів робить це місце ідеальним для таємних перемовин. На відміну від робочих кабінетів, тут владні гості можуть говорити про те, що їх насправді цікавить, і спокійно зустрічатися з ким треба, не викликаючи подиву колег. Колега наставляє, чи не кожен солідний гість має улюблений столик, який для нього має бути завжди вільним. Тож ми маємо не тільки зустрічати гостей, а й фільтрувати клієнтів. Сюди можна обійти? Сюди нельзя. Не напроти нас. Уже відфільтровану публіку ми маємо супроводжувати до правильних столиків. Виявляється, у ресторанах такого рівня існує ціла схема розсадки. У нас є такий ще віковий резерв. Ми ставимо на столи, у нас. Декілька порад я вже самостійно зустрічаю своїх перших грошовитих клієнтів. Здравствуйте, на второй этаж. Там ми любимо набігати, представляєте? Ой, а здесь резервировано. Ходилки. І здесь теж ціла ніша. Могу вам вначале. Пожалуйста. 12-та година дня. Розпал пленарного засідання Верховної Ради. Рішення прийнято. А депутати один за одним штурмують поріг люксового ресторану. За столиком помічаю знайоме обличчя. Це ж цілий новоспечений депутат Костянтин Усов. Офіційно чи не найбідніший депутат Верховної Ради. Це етичне питання. Згідно з його декларацією про доходи, він заробляє приблизно, як і український пенсіонер. Та коли виборці не бачать, можна собі дозволити будь-який делікатес. Смішно. А хто зовсім не покидає елітні стіни закладу – свободівець Ігор Кривецький. Він тут і вдень, і вночі. Наче у смачному офісі одна за одною проводить важливі зустрічі. Я та людина, яка, по-першому, дуже відповідально відноситься до кадрових призначень. Я переживаю за державу. Персонал, розповідає він, особистий друг власника. Тож навіть до ресторану ніколи не під'їжджає з центрального входу. Завжди заходить із чорного. Для нього там облаштували навіть власну парковку. Крицького. Он здесь закінчить розговор, перейде сюди. В эту нішу ви того не підсаджуєте. Проводжаю до Кривецького чергового гостя. Будеш? Да. Бокальчик. Взагалі алкоголіки запрошують. Я вже заказав. А от персонал Ігоря Ігоревича недолюблює. Та сьогодні він, здається, не на жарт щедрий. А там більше ще? 3800. Чуть-чуть так слегка перекусив. 2410 сказав, що дуже непохоронені. Та й взагалі офіціанти тут жадібних не люблять. Офіційна ставка – 1500 гривень. Основний заробіток – чай. У середньому 10% від суми. У мене було один раз 10 тисяч євро за раз. Ого! А буває до гривні. На чай тут перепадає і працівнику гардеробу. Найбільше дочка кучма. А скільки? 5 тисяч. Тим часом зустрічаю нових гостей. Здравствуйте, вас ожидають? Здравствуйте. Пізнаєте? Це ж Олесь Довгий. Заскочив на ділову зустріч. На кожному кроці у нього тут знайомі. Нічого себе. Красавець, Бог і страшно.
А ось нудні робочі години коротає в ресторані Олександра Павленко. Донька екс-нардепа від блоку Литвина Сергія Павленка – нині перший заступник міністра охорони здоров'я. До речі, їде з ресторану пані заступник міністра з особистим водієм на елітній Ауді вартістю щонайменше 2 мільйони гривень. Наступні декілька днів мої дослідження таємниці літнього закладу триває. Мене вперше проводять на кухню. Виявляється, елітного кухаря, яким заманюють віп-гостей, не часто коли побачиш. А ти Олесю приїжджає там раз або два рази в год. Цікаво, стріляє такі дні. Вишуканими італійськими стравами на кухні заправляє літня жіночка – тьотя Таня. Вона старша бабуся. Вона Та справжній навар ресторан робить на простій воді. Елітну французьку водичку зазвичай розставляють на стола гостей, аби ті мимоволі відкривали пляжечку. От ця бутилка 155. Вода тепла, там де Та найбільше офіціанти тут полюбляють маленькі банкети для заможних чиновників. Мери, губернатори, все, верху. І інгулини теж приїжджали сюди. Сколько щелку? Яка риба є? Яка салата риба? Цілий луз. Типа на тут один на хвост щелку. Я говорю, пробиваєш 3-4 салата, вносить 2. Усе, що не доїли гості, доїдають офіціанти. Інколи навіть діляться з голодними хостес. Круасончики, може хлібушок з томатами і чай. А там ще якийсь у мене стоїть чорний, і ти забрав? Я от забрав, рубіновий. Будеш? Давай, давай собі. Доки імпровізований бенкет у розпалі, я помічаю Юлію Льовочкіну. І не одну, а в компанії охоронця та чоловіка мрії – Андрія Вінграновського, нині директора департаменту культурних цінностей. Це син того самого відомого письменника Миколи Вінграновського. Сьогодні у них із друзями веселі посиденьки. Привіт! А з тим мрії, позвіть, звісно. Посиденьки, за словами адміністратора ресторану, влетіли у копієчку. Я вчора на новинках смотрю, да, там інтерв'ю Льовочкіна, якого він дає, що в стране там війна, все так було. Прихожу сьогодні на роботу, тут слышу, що там війну розпівають. У Вінграновського нема спасибі, там 5 тисяч, і ще відправили 2 бутилки з саду. Тим часом за сусіднім столиком, виявляється, вже зачекалися на іншого, не менш поважного гостя. Сьогодні тут жирує екс-депутат Володимир Макеєнко. Поки хтось смакує дороге життя, ми рахуємо гроші. Вони розчитались вже, так? Да. А скільки там? 9 копійок, не знаю. Посиділи майже на депутатську зарплатню. З такими клієнтами ресторану нічого боятися. Зарабатувати всі 500% стається, і вам хоче, щоб 1000% на всьому зарабатували. Дуже відмістя. Події в країні розгортаються так швидко, що нова влада вже завтра може поїхати з країни, вслід за Януковичем. Тому що діє так само, як діяв Янукович. Люди президента відбирають ласи бізнесу конкурентів та паразитують на державному бюджеті. Єдина різниця між людьми старого і нового президента лише в тому, що нових чиновників в Москві ніхто не чекає. Із маленької іскри полихнуло полум'я. Протистояння навколо держпідприємства «Укрнафта» сьогодні переросло у повноцінну атаку силовиків на дніпропетровського губернатора і його команду. Обвинувачення посипалися неочікувано, наче мінометні міни. Президент різко зажадав розпустити приватні армії. Міністр внутрішніх справ Аваков дає добу, аби добровільно склали зброю усі охоронні фірми у центрі Києва. Але це все була лише артпідготовка. На справжню інформаційну канонаду перетворилася термінова прес-конференція голови СБУ Наливайченка. А ми ще й обґрунтовано підозрюємо фінансування від високопоставлених співробітників Дніпропетровської обласної державної адміністрації. Це єдина організована злочинне угруповання. Наливайченко входить в раж і починає сипати сенсаційними звинуваченнями.
Мовляв, СБУ одночасно розкрила цілу низку страшних злочинів, які чинила банда. Перевезення контрабанди через лінію розмежування зони АТО, викрадення пана Величка та навіть резонансне вбивство у Волновасі капітана СБУ. Щоб ні в кого не лишилося сумнівів, Наливайченко драматично завершує: це все справа рук дніпропетровської команди і особисто заступника губернатора Корбана. Прізвища тих, що нами допитані і погрожували, один з них – громадянин України Олійник, другий – громадянин України Корбан. Заява Наливайченка викликає подив у людей, які розуміються на злочинних угрупованнях. Народний депутат Антон Геращенко заявляє, для таких звинувачень потрібні серйозні і вагомі докази. Якщо він зробив таке заявлення, то він має мати достатньо фактів для того, щоб доказати подобного роду тяжкі обвинення. Якщо ж ці обвинення будуть доказані, тоді будуть питання до тим, хто йому готував даний доклад. І вже за 2 години у Дніпропетровську на прес-конференцію збирається група народних депутатів з блоку Петра Порошенка. Приходить і Геннадій Корбан. Нагла лож. Ми требуємо, щоб в парламенті була створена слідчая комісія. Ми требуємо, щоб Наливайченко пред'явив факти, які у нього є. А якщо у нього їх нет, то тоді він має уйти в відставку. Народний депутат Андрій Денисенко називає заяву Наливайченка неадекватною та божевільною. Каже, навпаки, це працівники СБУ кришують контрабанду алкоголю та цигарок із зони АТО. І розповідає свою версію вбивства офіцера СБУ. І на те є інформація із джерел, які заслуговують на довіру. За його версією, Гордєєв застрелив правоохоронця під час сутички, яка виникла при спробі зупинити трафік лівої горілки, після чого був просто підстрелений одним з працівників СБУ, які, власне, і курували перевезення контрабанди. І ми дійсно присутствовали на допросі господина Олейника і господина Корбана, який состоявся в п'ятницю, який ніякого відношення не має до вбивства офіцера СБУ, яке состоялось на сьогодні в суботу. І коли господин Наливайченко, який є професіональним спецслужбистом, виходить і свалює все в одну кучу, і в кінці все це завершається тим, що чуть за цим не стоять співробітники Дніпропетровської обласної державної адміністрації. Народний депутат Борис Філатов дивується, як можна об'єднати в єдине провадження такі різні злочини. Він наголошує, Корбана та Олійника справді допитували у справі викрадення громадянина Величка минулої п'ятниці. Але жодних звинувачень їм ніхто не пред'являв. Спрямованою і досі не підтвердженою атакою силовиків обурені і ціла група депутатів. Олександр Дубінін, Валентин Дідич, Віталій Купрій та Андрій Денисенко заявили про вихід із фракції блоку Петра Порошенка. У різкій формі про незгоду з діями президента заявив у нардеп із президентського блоку Купрій. Він стверджує, президент дестабілізує державну владу у найважливішому регіоні. Зі свого боку, як правозахисник, я бачу, що президент Порошенко не виконав своїх передвиборчих обіцянок з продажу бізнесу Ліпецької фабрики та 5-го каналу. Увійшов у змову з антидержавними олігархами і надав вказівку не розслідувати злочину режиму Януковича як злочинної організації. Разом зі своєю ставленицею головою НБУ Гонтаревою нажив мільярди на нестабільності грошової системи. Затягує створення незалежного антикорупційного бюро. Підтримує принцип вибіркового правосуддя та бездіє у випадках очевидного порушення прав людей. Через все це нардеп пропонує колегам наслідувати його приклад, виходити з президентського блоку і створити у парламенті власну фракцію, яка боротиметься за стабільність у державі. За словами депутата Андрія Денисенко, така атака на Коломойського – вимога Кремля. Зафіксована у таємному додатку до мінських домовленостей. Нардеп твердить, там усього 3 пункти. Ліквідацію добровольчих батальйонів, розпуск правого сектора та усунення Коломойського від влади. Вхід пущено реалізацію таємного протоколу до мінських домовленостей. Сьогодні депутати оголосили, що Дніпропетровськ залишається форпостом перед російською агресією. У середу у центрі міста скликають народне віче, на якому і мають вирішити, що робити з провокаціями і як не втратити. Ще один стратегічно важливий регіон України, просто знявши звідти губернатора, який зміг зупинити Путіна.
конечно, люди недовольны. Были недовольны, но и останутся недовольными, если те, кто называют себя легальные власти будут действовать таким образом. Напевно, ці роки даються в знаки, але останнім часом я почав гуртати релігійну літературу. І відверто був шокований її змістом. Ось у цьому виданні Почаївської лаври є прямі посилання на сайти сепаратистської Новоросії. Ось що тут написано. Україна під контролем секти сатанистів, а українство як єресь і навіть українство – це не національність, це зомбовірус. Отже, єресь, божий промисел чи просто бажання заробити гроші. Дивіться далі. Сепаратисти підстерігають українців усюди. Захистити себе від них стає дедалі важче. Як мінімум, це Юго-Восток. Як мінімум. Ну, я впевнений, що ми підемо далі. Та що там Південний Схід? Коріння сепаратизму починає проростати на Галичині. На ярмарку перед Почаївською лаврою продається безліч різноманітних речей. Тут і хустки, і ікони, та різна біжутерія. Але найцікавішим все одно торгують всередині. Свято Успенська Почаївська лавра – найбільша святиня Західної України, яка підпорядковується Московському патріархату. Але у святині розпочинається справжній скандал. Мовляв, не всі книги в лаврі вчать єднанню людей з Богом. Програма «Гроші» вирушила на Тернопільщину, щоб перевірити, якою літературою торгують у лаврі. Невже святі отці Московського патріархату сіють зерна сепаратизму? На території святині є дві книжкових крамниці, полиці яких вгинаються від церковної літератури. Але найбільше дивує нас наступний фоліант. У ньому прямо вказано. При підготовці Талмуду автори брали матеріали із сепаратистських сайтів. Уважніше роздивляємось палітурку і не віримо своїм очам. Виявляється, лавра не просто продає сепаратистську літературу, а друкує її. В списку використання віра ми знайшли досить дивний інтернет-ресурс – новоросія.орг. Прямуємо по пояснення до митрополита Почаївського Володимира. Адже антиукраїнське чтиво йде в друк за його особистим благословенням. Всяко воно є, ну розумієте, ну хто-то може і підкинув нам таку книжку, і от реалізовується, чи що, я навіть не знав, розберуся і так. Владика із зацікавленням гортає книгу власної типографії. Помітно нервує та божиться. Очі не бачив посилань на терористичні сайти. Щоб сказати, що ми, знаєте, ціленаправлено, щось ми просто прислідуємо якісь цілі антидержавні. Ми цього не робимо. То що Новоросія? Ну що Новоросія? Новоросія була, коли вона появилася? Хто винуват в цьому? Ми винуваті. Владика виправдовує лавру, а у війні на Сході звинувачує Київ. Такі, що це зробили, нехай вони поламають. Нехай вони стануть перед народом на коліна і попросять прощення. Скільки вони беди наробили. А ті це хто? Кому треба? Ну, я не знаю. Ви, навірно, маєте знати, хто. Навірно, наші керівники. Вони довели до цього. А хто довели? Церква довела до цього? Ні, церква не довела. Протягом всієї розмови владика Володимир вибілює церкву та розповідає про величезні досягнення з друком україномовної літератури у лаврі. І якщо вас цікаві, слідуючий раз ми постараємося вам відповісти. Розумієте, хто це напечатав і що, хто напечатав, розумієте, моїм іменем прикрився, моїм благословенням. Ось так, от бачите. Програма «Гроші» теж дуже цікавить. Який нахаба прикриває антиукраїнські ідеї Почаївською святиною. За кілька тижнів ми обов'язково повернемося у Лаврську книгарню, аби розповісти вам про новинки її друкарні. У вантажному порту Ілічівська назріває бунт проти Росії. В Ілічівському порту у нас створена самооборона.
И что ситуация, когда к нам попытаются всунуть силой, с силовым решением сверху какого-то руководителя, исполняющего обязанности, нам понятно, что сегодня эта схема будет использоваться, то мы этого не допустим. Профспілки обурені намірами всадити в крісло директора порту слухняного виконувача обов'язків, який, підозрюють робітники, буде діяти в інтересах виключно приватної фірми «Контейнерний термінал Ілічівська». Ця структура працює на стратегічному підприємстві України, але не російських олігархів. В то время сьогодні, коли страна воює з іноземним агресором, так, предприятие знаходиться в управлении как раз представителя этого агрессора, депутата Государственной Думы, олигарха российского господина Южилина. Місцеві патріоти побоюються, що фірма країни-агресора може поставляти у контейнерах до України навіть зброю. Большая опасность того, что в следующих 2000 контейнеров могут зайти с большой бедой для нашей страны. И корабли, и контейнера с очень опасным оружием. Чи реальна ця загроза і скільки мільйонів заробляє в Україні фірма представника ворожого режиму Путіна? Програма «Гроші» вже розкопала сенсаційні подробиці і покаже їх у наступному випуску. Ви будете здивовані, але ми в черговий раз піднімемо в програмі туалетну тему. Підіймайте, хлопці. Нагадаю, гроші вже неодноразово показували найдорожчий туалет країни, який, уявіть, знаходиться в одній з київських шкіл. 12 мільйонів гривень – саме стільки чиновники вкрали на його реконструкції. Здавалося б, уваги найвпливовішої телепрограми до проблеми буде достатньо, щоби вирішити її, створити для школярів нормальні умови. Але нахабство чиновників виявилося навіть сильнішим за острах стати відомими на всю країну хабарниками. Виявляється, за звітами чиновників, ось у цих комфортабельних і зручних класах вже 4 роки вчаться першачки. Це не розбомблений російськими найманцями Донецьк. Це столична школа після реконструкції. Розширення там ідуть інші коридори, тут іде тоді 2 спортзали і басейн повинен бути тут. Виявляється, на ремонті будівлі за 12 років чиновники вкрали в дітей понад 12 мільйонів гривень. Бачите, тут навіть були деякі вікна вкрали. А поки освітянські керівники привласнювали мільйони, батьки скидалися на ремонт покрівлі, аби дітей не заливало під час уроків. І відповідно, коли почали дощити, воно почало затікати все і прямо йти на всю школу. Тобто вся школа ця була затоплена. Програма «Гроші» перевіряє домашню роботу столичних чиновників. Добрий день. Добрий день. Ми вас вітаємо. У цю школу журналісти потрапили місяць тому. Доброго дня. Зараз, хлопчики, зараз почекайте, так дівчинки заходять. Тут діти понад 10 років шикувались у чергах до туалету. Єдиного на 300 учнів. Для хлопчиків, дівчаток і вчителів. Страшно. Про цей туалет журналісти зробили десятки сюжетів. Дівчатка і хлопчики незалежно від віку в київській школі ходять до однієї вбиральні. Але жоден столичний чиновник за 12 років так і не зглянувся на дитячу проблему. Батьки на справедливість вже й перестали сподіватись. А ви думаєте, що нам зробили туалет? Я чого не вірю в це. Новий голова району стверджує, про пікантну проблему дізнався із сюжету програми «Гроші». На жаль, от про цю проблему не було мені відомо. І я, до речі, дуже вдячний, що ви це питання підняли, тому що після того у нас були серйозні, скажімо так, такі розслідування в самому і управлінні освіти. Уже за кілька тижнів після виходу нашого скандального сюжету в ефір школярам терміново, не чекаючи додаткового фінансування, почали будувати нову вбиральню. Оце зараз тепер тут дівчатка, а знизу хлопчики. Оце зайняло часу 2,5 тижні, і це вийшло десь біля 80 тисяч гривень. Але не бюджетних, одразу кажу. Ще кілька тижнів тому директор школи запевняла журналістів, у школі все чудово. У мене проблем взагалі немає ніяких. І навіть не пускала в туалет народного депутата. Що у вас? У нас немає. У вас немає проблем? Так. Але після візиту керівництва району директорка полюбила журналістів. І батьки, і діти, і взагалі вчителі дуже вдячні. Чому ж керівництво школи десяток років так наполегливо ховало розвалений дитячий туалет? Знімальна група програми «Гроші» з'ясовує шокуючі подробиці. Було видно 22 мільйони гривень,
на реконструкцію цієї школи. Експертиза показала, що з тих 22 мільйонів 12 було вкрадено. Ще у 2011 році на цьому місці мала стояти вже сучасна школа на 1000 дітей з басейном та кількома спортзалами. Натомість розвалені цегляні коробки. Голова району шокований, спадок не з простих. Мільйони розчинились у кишенях попереднього керівництва району, а тих коштів, які виділили цього року на завершення реконструкції на заплановане будівництво, явно не вистачить. Це якщо в доларах порахувати, вивісили, це майже 3 мільйони доларів вкрадено. Ну, як можна уникати відповідальність? У нас людей за 10 тисяч гривень в'язниці саджають, а тих, хто по 3 мільйони доларів вкрали, нормально себе відчувають, зараз там ще деякі на посадах. Будівельники розводять руками. За зниклі гроші можна було б побудувати поруч ще одну велику школу. Нове будівництво 5 тисяч метрів. Виявляється, з приводу розкрадання коштів у цій школі була відкрита кримінальна справа. Але дуже швидко справу закрили. Програма «Гроші» звернулась до міліції і до прокуратури по пояснення. Але в інтерв'ю нам відмовили. Міліція відсилає до прокуратури. Прокуратура – до міліції. Як стало відомо програмі «Гроші», колишній керівник управління капітального будівництва усі тендери на реконструкцію будівництва в районі давав виграти фірмі «Рембут», яка належить його сину. Журналісти «Грошей» знайшли ще одну адмінбудівлю, де та ж сама фірма займалась реконструкцією. Блукаючи кабінетами цієї державної установи, головне не помилитися і випадково не зайти в шафу. В імпровізованих кабінетах із книжкових шаф сидять соціальні працівники з десяток років. Фірма-підрядник просто обклала гіпсокартоном старі стіни і зникла. Якщо переїде пенсійний фонд «Центр зайнятості», то, звичайно, звільняється два дитячих садочки. Тут мали б уміститися кілька соціальних служб. Реконструкція передбачала собою перебудувати та добудувати нежитлове ще приміщення. Має бути ще прибудова, там більше вони мали туди, на той куток, там котлован рить. На цій оборудці ділки заробили ще 5 мільйонів. До програми «Гроші» потрапили цікаві документи. Виявляється, така схема працювала як по маслу. І неодноразово потрапляла на очі міліції. Але ось диво, працівники правоохоронних органів знайшли оборудку на майже 5 мільйонів. І просто пригрозили горе-діячам пальцем. Неофіційна інформація, що деякі люди, які відповідали за цей ремонт, реконструкцію цієї школи, собі будиночки в Іспанії купили. Програма «Гроші» відшукала фірму, яка вигравала тендери на реконструкцію. Ось у цій будці сидять мільйонери-будівельники. А це тут фірма «Рембут»? Так. А скажіть, будь ласка, як ви зв'язалися з Віталієм Миколаєвичем або Миколою Михайловичем? Давайте я передам, що треба. Я хотіла би домовитись про інтерв'ю. Наступного дня тут взагалі порожньо. Двері наглухо зачинені. Немає навіть секретарки. Схоже, після нашого першого візиту вони взагалі вирішили закрити фірму, щоб не відповідати на наші незручні питання. Нарешті керівник фірми передзвонив сам. Від інтерв'ю відмовився. Чоловік усе заперечує. Про оборудки не знає, жодних договорів не укладав. Про кримінальні справи не чув. З фірмою «Рембут» ніякого договору на 142-й школі ніколи не було. Вам хтось дав неправдиву інформацію. Там були совершенно другі люди. Звісно ж, такі махінації були б неможливі без участі голови району та начальника управління освіти. Ось цей будинок належить колишньому голові району. А ви не підкажете, хто живе тут на Вінниченка 1? Мазепа. Триповерховий маєток за високим парканом. Навряд чи такий можна побудувати за зарплатню чиновника. Отже, за кілька днів нам ніхто так і не відчинив двері. Програма «Гроші» сподівається, що перевірку, про яку факсом повідомила прокуратура, завершать. І всіх винних у розкраданні дитячих коштів притягнуть до відповідальності. Ви дивились «Гроші» – програму, що захищає вас від корупції та нахабства чиновників. І поки ми в ефірі, крадіям не буде спокою навіть у самих високих кабінетах. До наступного понеділка.